Це прапор 46-го окремого батальйону спецпризначення Збройних сил України «Донбас». Це те, з чим я пройшов всю цю срану війну. Який мене багато чого, власне, навчив, там все це сталося, всі ці осяяння. Це батальйон, в якому ультраправих було не так і багато, як виявилося, а ультралівих було майже стільки, скільки ультраправих. Це батальйон, в якому і геї служили. Тобто там служили всі ці люди, про яких я навіть не уявляв, що вони можуть бути воїнами. Не уявляв, що вони можуть бути не гіршими, ніж за всяких фашистів. Ми служили просто в одному батальйоні, але в різний час. А потім... Ну і плюс, коли почали нападати на тебе січівці, да, виявилося... ті ж такі ультраправі, да, коли, я почув коли почалась... лекцію про ЛГБТ, спільного цього. Да. Типа, геї не захищали країну, геї – це слабаки. Ну, оце геї, кажу. Я вам можу познайомити з геями, будете сратися, коли говорити. Ну, не всі нацисти гандони. Ні, вони заявляють, що людина ненависницькі речі. Тому... Я теж був недавно таким самим злочинцем. Якщо кожен з них зробить те, що пройде через те, що ти пройшов. Це героїчне переосмислення. Це героїчне переосмислення. Я познайомилася з чоловіком, який був старший за мене на 25 років. Я переїхала до нього. Не знаю, такий варіант для чайників. От я знайшла цю книжку для про фемінізм для чайників. З'їхала після того, як ця людина протягла мене за вухо через коридор. Зібрала речі за 2 години і переїхала до подруги. Я выросла в Крыму, где не была уже 4 года из-за того, что он аннексирован Россией. И, в принципе, не собираюсь по многим причинам. Коли тільки починався Майдан, ми ж не знали, що Росія буде цьому протидіяти і що станеться анексія. І тоді ще здавалося, що можна в будь-який момент поїхати в Крим. І коли останній раз була в Криму, я не знала, що це був останній раз. Я не брала з собою ніяких сувенірів, ні з ким там не попрощалася нормально. Здавалося, що можна купити квитка і спокійно поїхати туди знову і знову. А сталося так, як сталося. Коли я був ультраправим романтиком, а Україна була абсолютно немілітаризованою, де ніхто не вірив в те, що тут взагалі можлива якась війна. Мені дуже хотілося, я прям бачив ці картини, ми з друзями навіть їх обговорювали, що було б непогано, якби по Хрещатику ходили люди в формі. Мені це не подобається вже. Будьте обережні, називається зі своїми мріями. Или красивую фотографию, как и всегда. Вот мои друзья. Все, варк. Байкером был.
Там оно кочерга. Раз 29.08. Вторгнення російських військ на територію України. I know one go to this wall. Ніколи. Never. Я не можу. Війні ти маєш право відповіді. В нашій країні відчуття беззахисності і неможливості от відповіді, воно гнітить насправді. І тільки коли повертаєшся з війни, там, де ти був владою, там, де ти був найголовнішим, і де твоє життя якихось людей пересічних залежало від того, вб'єш їх ти чи ні, тому що коли ти повертаєшся в тил, відчуваєш, що ти не маєш ніякого права відповіді, що все, що відбувається, ти об'єкт чужих ігр, чужих, значить, цілей, задач і сил. Якби ж я знав.